Доброго дня, я Саваїла Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую в відкриту групу Viber, де ми спілкуємося по питанням електроінструменту та генераторів. До вашої уваги зовсім новий шуруповерт акумуляторний від торгової марки Bosch GCR-185Li. Дуже коротко я про нього розповім. Потім ми його потестуємо, порівняємо з іншими шуруповертами торгової марки Bosch і не тільки. Що він собою і уявляє? Ну, це сама найпоширеніша комплектація. Кейс, шуруповерт, два акумулятора, зарядний пристрій на скільки? На 2 ампера. Акумулятори 2-амперні, 2 ампер години, тому я так розумію, це зарядний пристрій за 1 годину зарядить акумулятор, якщо він повністю розряджений. Що це новинка? Bosch декларує, що вона компактна. Ну і в принципі і все. Це із того, що нове. Це безщіточний шуруповерт, залізний патрон. Патрон має діаметри від 1,5 мм до 13 мм. Ну такий самий, як і в попередніх моделях. Ще раз повторюю, безщіточний мотор, дві швидкості, традиційно зверху переключаються, регулюється крутний момент, патрон залізний досить якісний, такий як і в попередніх моделях, бачите, тут перфорований, дуже зручно його тримати. Так, є, звісно, реверс в одну сторону, є блокування кнопки, є підсвітка, ось така малесенька підсвіточка. Акумулятори чомусь кудись зникло, що ми не бачимо ємність акумулятора, тут немає ніяких вказівників. Акумулятори дуже так, зручно знімаються. Пам'ятаєте, що гарантія на цей інструмент 3 роки і на акумулятори, і на саму тушку, і на зарядний пристрій, але їх треба зареєструвати. Крім того, що їх зареєструвати, треба слідкувати, що оця табличка, там де його номер, щоб вона не стерлася. Шуруповерт видає 50 ньютонів, крутний момент, ми і це перевіримо. Він досить зручний, вон ручка обрезинова, дуже зручно в руці пальців, кругом достають куди треба. Немає в мене претензій по ергономіці, маленький, легкий, ну, шикарний інструмент. Чому поміняли? Ну, от дивіться, оце традиційний GCR-18V50. Да, дійсно, він став менший, але сама ж підошва у нас залишилась великою, тому це зменшення, як на мене, ну, нічого не дає. Балансировка, він, бачите, це, якщо цей можна тримати на курки, то цей вже падає, тобто його він не тримається. Ну, добре чи це погано, хто як звик. Кудись щезла, бачите, тут є такі обрезинені зліва з боку, зліва і справа моменти, щоб він не терся. Кудись це ще щезло. Напис тут резинова теж щезло, зекономили. Ну, так собі. Якщо ви дивитесь, тут є показник акумулятора, ну, бачите, розряджений, то тут його взагалі немає. Ну, так. Ось така модель, яка вийшла. Обидві вони випускаються. Порівняємо ще. Так. Подивіться. Ну, діоди тут різні, але яскравість приблизно однакова. Приблизно однакова. Що ще порівняти? Крутний момент тут в них однаковий, ну, але ми перевіримо. Так, ну, він заряджений. Він заряджений, це я просто не дожав кнопочку. Це традиційна модель, яка мені подобається, яку також зараз будемо тестувати. Звісно, в торговій лінійці ще є щіточний акумулятор GCR-180Li. Також він ті ж 50 ньютонів видає, але в нього вже пластиковий патрон. Ну і, звісно, є такі монстри, як GCR-18V60 з крутним моментом 60 ньютонів. Ну, це також ми подивимося, як же вони працюють.
Ось така модель. Я так розумію, що вона скоро замінить 18V50, а може не замінить, бо ж розширяє асортимент, бо у кожного свої потреби, у кожного свої думки, який має бути шуруповерт. Не забудьте подивитися, в мене буде окреме відео по тестуванню цих шуруповертів. Але це не головне. Головне, якщо ви європеєць, американець, якщо ви цивілізована людина, не спілкуйтесь з росіянами ніяк. Не беріть їх на роботу, не купляйте нічого. Росіяни – це агресори. Росіяни – це вбивці, мародери і гвалтівники. Будь ласка, не спілкуйтесь з ним. А українцям що хочу сказати? Якщо ви не тримаєте зброю, будьте добрі, допомагайте ЗСУ. Слава Україні!